Вот я все сложила аккуратненько, дровцята. Вот, бачите, там есть и такие вот толстые, широкие, и есть вот такие вот тоненькие дровцята. Так, ну це мені, не знаю. Не знаю, наскільки хватить. З середини января я почала топити цими дровами. Ось тут вони в мене стояли возле ворот. А це Ірина каже, сусід мій. Да, це і є мій кум, сусід Сережа, який отут живе. Ну, в нього котел на твердому топливі. В нього газ не проведений. Я йому казала, якщо хочеш, то проводь. Він каже, ні, мені не треба. От. Це він собі привозить дрова, він заробляє. От йому хлопці привозять, він договарюється, і тут ще по сусідству він і собі купляє, і мамі. От в мішках, то мамі в село він везе. От. Так що. А я теж, знаєте, перепилилася від свого сусіда, теж дровами зайнялася. От. Це ясен. Ясен, не знаю, переводьте на свій язик, як, яке це дерево на русскому, або там на білоруському, або на якому другому. От це ясен, він хорошо горить, але, як сказав мені Сергій, що якщо я його, наприклад, от, свіжака, то треба було перепиляти. А як він вже з ноября місяця, два місяці постояв, то і він трошечки як підсихав, то ножовкою мені було складновато. От він цією своєю бензопилой, жик-жик-жик-жик-жик-жик. От, багато цих, як він називається, ну, стружки оцей валом було. В общем, два мішочка на 25 кілограм я собрала. Пускай будуть. Мені ці опілки, ну, як, ребята, воно називається, не опілки, не стружка, ну, в общем, після того, як пиляє, які бензопила, отакі вони острі. От. То я ними беру, додаю в раствор, отак, пол, к примеру, пол заливаю там у птичнику или стены, то я добавляю песок, цемент и опилки. Все, и капитальные полы теплые, там нормально все. Вот так. Ну и пошелковицы. Что там пошелковицы? Я не знаю, я вот это... А, вот это, смотрите, в общем, один оцей ряд, другий ряд, це третій ряд. От, висотою, мабуть, тут, може, чуть більше метра. От, ширина між столбами 2,5, скільки це було по дровах, я не знаю, хто вміє, той хай считає. І оцих меленьких було отак же, тільки я їх забрала, тачкою занесла туди в перепилятник, чуть-чуть вони підсихають, я їх бросаю в топку. Значить, по дровах, що я вам скажу. От ці от, вот эти вот я бросаю целиком. И вот такие вот бросаю, вот такие. Вот такие, ну сантиметров, может, 7. Бросаю целиком. И вот такие. В общем, я ще не рубала. Оце, що є, вот такие. Я бросаю в топку. Тут сантиметров, може, десь 12-13. Вот. Я їх теж бросаю в топку, особливо на ночь. Бросаю один такий більший, один менший. У мене печка, буржуйка, вона 40 см длиною. Ну, кум наробив мені таких маленьких, по 20-25 см. От. От я бросаю, якщо набросила, наприклад, 12 часов ночі, 6-7, там ще є жар. Мені тільки залишається кинуть оті палки от кукурузиня, от, кинуть мельчі. І в мене ще от оберкоси залишились, вони більш сухіші. От. І все, і почало горіти. Потім бросаю от ці ще, і все, і потім грубіші, грубіші і грубі. Ну, оці от більші, там по сантиметрам, може, десь, мабуть, ну, до 20, 15, 20. То я їх зроблю розколю на 2-3 частини. Спрашувала, чи хорошо вони коляться. Він каже, колиться він хорошо. Мені ще сильно подобається кидати в топку от такі от. Я на них кажу серьги, ну вони отакі, як більше тут плотніше. Ну, Сережа брав мені тут розпилював. Я, тікай, Хасан, я люблю, щоб воно оцей гуц був як от кость сахарна, да? Щоб вона була цельна, не розрубана. От, і його як бросаєш, оце звіно, воно, виходить, дольше держить горить. От бачите, як тут, то воно волок.